перше, на що радять звернути увагу спеціалісти – це виховання тварини. Дресирування залежить від породи собаки. Ті породи, які не повинні бути агресивними, іменно спасателі, охотники, цих собак, звісно, не треба не злить, не дрессировать их на защиту. И опять-таки охранные, защитные качества у собак надо формировать не раньше, чем 2 года, когда психика в собаке сформируется, когда она будет уверена в себе, потому что очень многие начинают защитой заниматься с раннего возраста, что конкретно подрывает нервную систему животного. Якщо свійських тварин виховують господарі, то безпритульні собаки виховуються соціумом. І щоб бродяча собака не була агресивною, її необхідно стерилізувати. Стерилізація – це велике діло в нашому місті роблять. І собака після стерилізації становиться мені агресивною, тому що її хвилює тільки покушати. Уляна Шумунаєва вже 2 роки тренує німецьку вівчарку на прізвисько Ельза Каршатрон. З 4-місячного віку тварини Уляна за рекомендаціями і під наглядом кінолога виховувала слухняність собаки. Нещодавно почала тренувати її для охорони. Вона знає команду охороняти, чужий, не реагує на людей, якщо я їй не даю команду. А також вона дуже любить команду на ручках і дуже любить також команду до мене. Завдяки щоденним тренуванням німецька вівчарка Ельза є соціалізованою собакою. І свійським, і бродячим собакам необхідно робити щеплення, аби захистити їх від сказу. Свійським тваринам зазвичай щеплення роблять їх господарі. Для щеплення безпритульних собак у місті використовують пероральну вакцину. Тобто розбрасується і непосередньо благодаря цьому животні прививаються. І, відповідно, зменшується ризик виникнення, так сказати, очага бешенства. Сказ спричиняє вірус. Ця інфекційна хвороба передається тільки при прямому контакті здорової тварини з хворою. Щоб вірус потрапив в організм тваринного зі слюною. Тобто нарушення цілісності покровів і вслідці цього попадання вірусу в організм. Сказ не лікується і супроводжується певними ознаками. Клінічно, якщо вірус діє на нервну систему, фактично одразу у нього буде нарушення координації рухів. Якщо ви помітили зміни у поведінці вашого собаки або незвичайну поведінку у безпритульного, не гайте часу. Зверніться до фахівців. Так, ну загальні поради ви тепер маєте, знаєте, як визначити хвору собаку від здорової, можливо, як виховати свого домашнього улюбленця. А тепер переходимо до актуальної теми сьогоднішніх днів. От знаєте, що з 8 по 10 у нас в місті йде підрахунок бродячих собак. Як це відбувається, як працювати на тому сайті, як по карті визначити, де є найбільші такі зграї цих собак, дізнаємось далі від нашої ранкової гості. Олена Косинчук – голова правління громадської організації «Центр відповідального ставлення до тварин». З березня 2017 року брала участь у розробці програми «Поводження з тваринами» від Департаменту житлово-комунального господарства. У серпні 2017 року – у підрахунку тварин від Animal ID. Наразі працює над створенням комплексної програми. Так, ми вітаємо нашого гостя в студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, ну будемо говорити про таку глобальну таку проблему нашого міста. Я думаю, всі останнім часом, останніми місяцями це досить таки актуально. Про цих бродячих собак досить багато в нашому місті. І от вже знаходять різні способи боротися з ними. І ось, я так зрозуміла, новий спосіб – це підрахувати. І що далі? От, що це за спосіб? Для чого рахують зараз собак?
Ну, рахують, це вже втретє у нас в місті, тобто третій рік поспіль, просто рахують для того, щоб відслідкувати динаміку, наскільки правильно працюють в цьому напрямку з бродячими собаками, чи скорочується їх чисельність, чи не скорочується. Крім цього, цей підрахунок дає можливість побачити, чи збільшується відсоток стерилізованих собак, тобто як добре працює комунальне підприємство. І ось вже буде втретє, третій рік, і ми подивимось на результати цього року, бо минулого року були результати, нам оголосили, що собак стало менше на майже 1000 собак. Але при цьому відсоток стерилізованих залишився таким самим, як був в перший рік, і в другий рік залишився такий самий відсоток, хоча казали, що було простерилізовано там майже 2000 собак за той час. Що буде в цьому році, ми вже дізнаємось, скоріш за все, ну, коли оголосять результати підрахунку, це буде, скоріш за все, або завтра, у другій половині дня, або, можливо, суботу, я не знаю, це вже як організатори вирішать. Ми будемо чекати результатів і будемо сподіватися, що вони будуть все ж позитивні, що все ж чисельність зменшується і збільшується стерилізація собак. Дивилась, ви все ж всіх спонукаєте до того, щоб ходили, рахували, це я так зрозуміла, зранку, так, до 9-ї ранки чи з 9-ї? З 7-ї до 9-ї ранку, 2 години. Так. А чому саме такий час? Як кажуть організатори, це методика, яка була розроблена якимись європейськими організаціями. Ця методика, якби, вважає, що з 7 до 9 ранку собаки якраз активно виходять, бо в цей час люди йдуть на роботу, їх годують. Тобто собаки ж вони, в принципі, знають, коли там, де хто їх буде пригодовувати, тому вони збираються і вже виходять зустрічати своїх годувальників, тому їх можна порахувати. Проте, ось, наприклад, стосовно мого досвіду, коли ми рахували, коли я рахувала минулого року, в принципі, перші 2 дні у мене були сектори, ті, які, ну, взагалі, треба, мабуть, спочатку розказати, як саме діляться сектори. Так. Все місто по карті розподіляється на 240 секторів. Це, я так зрозуміла, щось типу, як Google Maps ділить, ось десь по такому принципу вони розподіляють місто. І потім оці сектори рівномірно на 4 кольори ділять. Є жовті, червоні, сині і зелені. Кожного року у нас рахують одні й ті самі жовті сектори. Тобто все місто не охоплюється, навіть на жовті сектори волонтерів не вистачає. Тобто минулого року там, мабуть, десь 15 секторів не було жовтих охоплено, це окрім тих 3 кольорів. І вони, в принципі, з оцієї невеличкої вибірки потім по формулі рахують і вже розподіляють на все місто якийсь результат. Що стосується секторів, найбільше питання, коли я прийшла рахувати, у мене було, чому такі сектори? Бо в сектори потрапили, наприклад, місця. У мене був перший сектор, там більше половини сектора займає метро і Магеллан. Тобто там здоровезна територія супермаркетів, там, в принципі, собак бути не може, бо територію займають супермаркети. І потім позаду там пустир, і трошки ближче вже до гаражів. Пішла я до гаражів, там має бути собаки, пішла я їх шукати. Яка ви сміла, знаєте, я б не наважилась. Я чоловіка взяла, взяла і корма для собак, бо якщо зграя є, треба ж кожну собаку відфотографувати, заповнити на неї анкету, там стать вагітна чи не вагітна, з бірочкою, ну, стерилізована чи не стерилізована, якщо з бірочкою, то стерилізована. Це все треба бачити, все розрізняти, щоб визначити. Скільки її років. Заповнюється така анкетка, і ось кожна фото собачки з анкеткою відправляється одразу онлайн на сервер. Тобто у тебе є 2 години, щоб кожну собачку відфотографувати. Сфотографувати стаю і відправити з граю одразу не можна, бо одне фото, одна собака зараховується все. Тобто можна сфотографувати з граю, але заповнити на одну собаку, потім знову таки це саме фотографувати, так на кожну. Якщо програма, у мене перші 2 сектори нормально працювала, в принципі, воно доволі швидко, там десь до 2 хвилин, можна все встигнути на одну собаку. Коли, я просто багато питань задавала організаторам, чому такі сектори, де майже немає собак. Там реально на секторі. Так, тому що я навіть читала у вас пост у Фейсбуці, навіть більше коментарі, то там Миколаївці пише, що у мене, наприклад, там каже, півсектору це одне болото, де там собаки знайдуться. Да. От чому так от роз...
фарбували? Я не знаю чому, вони сказали, що вони рандомно розформували і потім просто так навмання обрали, якого кольору вони будуть рахувати. Обирали це ще, здається, коли були наші зоозахисна організація «Фенікс», там Наталя Данилюк, здається, ще коли вперше рахували за неї, то сказали організатори, що вони навмання обрали кольори, тепер його завжди будуть рахувати. Ну, до секторів, в ці сектори не потрапили ні наші ринки, ні наші якісь стройки. Найбільші місця. Да, тобто я в минулому році, коли задавала ці питання організаторам, мені в третій день дозволили порахувати, сказали, виберіть, який хочете сектор, там порахуйте. Угу. Я обрала сектор ринок «Колос», «Автовокзал». Угу. І ось так для порівняння, якщо в жовтих секторах у мене десь було 30, там 22 собаки за 2 години я нарахувала, то в тому секторі, який я обрала, який не входить в підрахунок, у мене було більше 100 собак за 2 години. Я нарахувала, мені навіть вже часу не вистачало, бо почав, чи можливо через велику кількість собак, що я фотографувала, телефон почав підвисати, постійно вибивала з програми, це знову такий час зайвий. Знову бігти фотографувати. Да, і вони ж там розходяться. Ну, правда, там по колосу було доволі жаркувато, я тих собак шукала вже і під машинами вона тим ховалася, і десь під прилавками на ринку вони ховалися, тобто так, треба було їх пошукати. І... Так, до речі, ще одне питання з коментів, що чому саме в таку спекотну погоду шукають, тому що вони ж усюди бігають, ховаються, і неможливо знайти всіх, відшукати і сфотографувати. Влітку так, влітку більшість тварин взагалі десь до річок ідуть туди, до води ближче. А організатори кажуть, що погода, температура повітря в цей час там не вище плюс 27 градусів, тому це не спека, і це, в принципі, припустимо для підрахунку собак. Так, розумію. Це як вони пояснюють. А ще там питання було, я пам'ятаю, що не можуть розібратися з секторами, потім з сайтом, що там якісь проблеми вибиваються, ми розібрали, що це можливо через те, що багато заходять і одразу постять, там, записують. У мене, наприклад, в цьому році на мої там знайомі рахують, там у чоловіка вийшло десь 30 собак на сектор, і у нього теж вибивало. Тобто моя сотня вибивала, і ось у нього в цьому році теж вибивало. Це додатковий час. Багато їздять на велосипедах, кажуть, сектори доволі великі, на велосипеді я, в принципі, за дві години встигаю. І велосипеди можна приманити собак собі, да, так? Можна, у нас можна. Така допомога, щоб їх сфотографувати. Я знаю, літній фотобум, сфотографуй вуличну собаку. І відправ її на сайт. Ще б там були питання, я пам'ятаю, що воно дасть, оце, що фотографуєш їх, фотографії, чи дасть якийсь результат, щоб покращити ситуацію цих бродячих собак в місті? Ну, в принципі, такий підрахунок, я вважаю, все-таки він потрібен, щоб хоча б відслідковувати, але друге питання, як рахують? До самої програми, там, до розробників питань нема. В принципі, програма цікава, має, але не враховується зовсім людський фактор. Тобто, якщо волонтер хоче не побачити, там, 30 тварин, він їх не побачить. Минулому році взагалі була волонтер, яка виходила і фотографувала котиків. Тобто це взагалі не зарахувалося. Або були люди, які не зрозуміли трошки, як реєструвати собак, тому вони, наприклад, фотографували стаю, відправляли, писали 6 штук, але зараховувалося як одна. Тобто, знову ж таки, такі неточності. Мені здається, що все-таки по підрахунках собак показує менше, ніж у нас є, бо і такі неточності, і людський факт. Тобто, крім цього, в цьому році телефонували організатори і казали тим волонтерам, хто буде фотографувати, якщо ви бачите собаку біля приватного сектора, біля будинку, то записуйте її як домашню. Тобто, якщо вона без зошийника, без нічого, тобто, як це вона буде домашня? Собака домашня, це з власником, хоча б з ошийником тоді можна записати, що вона домашня. А просто бродячу, яка там пробігала повз частний приватний будинок, записати як домашню, це вже буде не зовсім коректно. Тобто є свої неточності, але якийсь, можливо, допомога є від цього підрахунку, що все ж покраще. Принаймні, мені здається, дуже важливий показник – це саме кількість стерилізованих собак з бірочками, які ми порахуємо. Принаймні, ми побачимо, чи збільшилася вона, чи цей відсоток, чи зменшився. Тобто, що комунальне підприємство працювало і дійсно стерилізувало собак. Я знаю, що така програма, оцей підрахунок собак, існує не тільки в Миколаєві, а по всій Україні, так і взагалі по всьому світу. Там це міжнародна програма, міжнародний сайт. От як взагалі, можливо, з досвідом в інших містах? От чи покращила ситуація і що, можливо, нам варто перейняти, чи знаєте?
Ну, рахують і в Одесі, і у Львові, і в Києві рахують цієї програми. В принципі, в більшості містах рахують. Наскільки покращилася, ну, принаймні, по результатах такої ситуації, як в Миколаєві, більше немає ніде. А ще в минулому році було досить багато собак в Кривому Розі. Ось два міста – рекордсмени по кількості бродячих собак. Львів, який, в принципі, це все організовує, вони кажуть, що у них покращилось. В принципі, у мене друзі, які їздять у Львів, вони кажуть, що у них зграї по вулицях не бігають. Але, в принципі, Львів до 2015-го досить, так сказати, різко скоротив чисельність у себе собак, ну, не зовсім гуманними методами. І потім вже у них там залишилося 600 собак, вони почали їх стерилізувати. І ось по їх підрахункам вони знову ж таки кажуть, що у них собак стало менше вже 400. Ну, але знову ж таки, як рахують, в яких секторах, це вже я не знаю, там львов'янам вже відніше. То вже свої методи, так, різні. Ну, у нас, я дивлюся, ще є час вийти, хто ще вдома, там, вийти раніше на роботу і підрахувати все, зробити добру справу, сфотографувати, відправити, і собачки буде потім легше, її там оглянуть, і якщо от стерилізують, так, і місто буде краще теж, буде безпечніше ходити, гуляти вулицями. Ну, ось 8 скоро буде, так, давайте з 8 до 9 ще є час, зареєструйтесь на сайті і надсилайте фото. Завтра ще можна. І ще завтра, з 7 до 9, але паралельно дивіться ще й новий день з Інною Савіцькою. Не забувайте про новий день. А я нагадую, до нас сьогодні завітала Олена Косинчук, голова правління громадської організації «Центр відповідального ставлення до тварин». Розказала нам про процес підрахунку тварин. Нагадала, що до 10-го ще маємо змогу рахувати і допомогти таким чином місту зробити, ну, стати краще і безпечніше. Дякую вам, що розказали.